Дмитро Хроми розповідає, ще 10 років тому база відпочинку була відкритою, і він часто там прогулювався зі своїми дітьми. Там був вільний прохід, там були турніки, діти, хлопці, молодь приходили лише на турніках, займалися. Зараз це закрите вже, напевно, років 5. Тобто хотілося б, щоб було якось краще, а не так, як зараз. Хоче захистити колишній табір «Восток» від забудови і місцевий житель Андрій Левченко. Каже, на території є унікальна природа, яку не можна чіпати. Там іменно різні дерев'я, значить, і лиственні, і хвойні. От. І, відповідно, жива флора, фауна. От. Тобто, так як я тут вже живу, то можу просто сказати, що це така жива какофонія. От. Вона, собственно, вона повинна продовжувати жити, вона має право на життя. Головою на громадських слуханнях Андрій Поліщук. Він звертає увагу на те, що обидва генплани Ірпеня 2012 і 2018 року затвердили територію Востоку як зону рекреації. Тож зміна цільового призначення ділянки для розміщення житлової забудови є незаконною. А ще спорудження нових будинків погіршить умови для місцевих. За оптимістичними варіантами демографічного прогнозу на початок 2031 року у місті Ірпінь проживатиме близько 45 тисяч осіб. Я хочу закцентувати увагу не про те, що 45 тисяч, а те, що саме під цю цифру будувалася вся інфраструктура міста. І на зараз у нас виходить так, що інфраструктура не витримує навантаження, оскільки зальт, зі слів Олександра Маркушина, в нас вже більше 100 тисяч, а за альтернативними підрахунками більше, приблизно або більше 120 тисяч. Далі люди голосують за те, що по житловій частині кварталу «Восток» зберегти функціональне призначення території як садибну та котеджну забудову. Для голосування проти. Архітекторка Марія Маркіна розповідає, нині забудовник посилається на план зонування 2013 року, який начебто надає йому право будувати на території табору житлові будинки. Але цей план суперечить генплану. Посилатися зараз при розробленні цього детального плану на план зонування території старий є некоректно і є протизаконно. Це суперечить закону України про регулювання містобудівної діяльності, де, власне, є визначено, що основний вид документації – генплан, а детальний план розробляється з метою уточнити положення генерального плану. Голова органу самоорганізації населення «Восток» Андрій Блеснюк зазначає, в Ірпені залишилося лише 5 земельних ділянок санаторно-оздоровчого призначення, одна з яких – «Восток». Ця територія є дуже цінною, на ній 5 гектарів лісу. Та забудовник Дмитро Осипенко від нових метрів навіть не розглядає варіант збереження цієї рідкісної земельної ділянки. Вони можуть тут строїть з садибні будинки. Тобто це може бути то, до чого вони в принципі і прийшли, то вони тут окончательне їх рішення, вроді як, це дуплекси, таунхауси і так далі. Но, зная застройщика, що неоднократно обманував людей, зная, в принципі, як держить свої обіцяння наша міська влада, правда, не вся, але некоторі люди, тому ми не дуже довіряємо. Громада вирішила зберегти цілісність цієї території земельної ділянки колишнього табору «Восток» та цільове призначення земельної ділянки для будівництва і обслуговування санаторно-оздоровчих закладів. Усі пропозиції записали до спеціального протоколу громадських слухань. Його передадуть до Ірпінської міської ради. Марія Марчук, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».